Мої вітання всім. В ефірі програма «Громадський контроль». Тема нашого ефіру – розвиток місцевого самоврядування у контексті децентралізації. Про це ми сьогодні поговоримо із гостями студії. Це Іван Іванович Ревтій, виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та Олег Васильович Лукша, регіональний консультант із правових питань регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас. Отже, вже багато сказано про децентралізацію, про її переваги, про те, які ж плюси будуть мати органи місцевого самоврядування, об'єднавшись в одну спроможну громаду. Але тільки дві об'єднані громади є на Закарпатті. Як відомо, це Тячівська і Вільховецька. Ну і розкажіть, будь ласка, більше про їх успіхи. Ольга Васильович. Ну, по-перше, я би хотів дуже просто і коротко сказати про філософію цих реформ. Справа в тому, що місцеве самоврядування – воно було неспроможне вже 25 років, тому що не виконувалася Європейська хартія місцевого самоврядування, і не всі ресурси і повноваження передавались на місця, і ми знаємо про централізацію, так звану централізацію, а зараз ми говоримо про децентралізацію. І от одна з основних ідей – це передати на базовий або первинний рівень громад, це до місцевих державних, до місцевих громад, передати більшість повноважень і ресурсів. І в цьому є філософія реформ. Це перший етап реформ – створення спроможних, об'єднаних територіальних громад. Але щоб це зробити, потрібно провести величезний комплекс інформаційно-роз'яснювальної роботи, і чим ми, власне, і займаємось вже другий рік. Бо потрібно усвідомити цю філософію реформ, потрібно переконати людей, що це добре, і держава пішла на це, зробивши бюджетну децентралізацію наприкінці 2014 року, і 2015 рік був вже початком цієї роботи. Тобто оця величезна робота, вона якраз впала на плечі і місцевого самоврядування, і громадянського суспільства, а фінансували здебільшого цю роботу донорські організації Європейського Союзу і Америки, Канади. Ми зараз якраз і зайняті цією роботою вже другий рік, і дуже важливо переконати, що це добре, бо держава пішла на зустріч, стимулюючи різним чином територіальні громади до об'єднання і, зокрема, передбачивши законодавчо нормативно деякі речі, яких раніше ніколи не було. Це сама об'єднана територіальна громада стає на рівень міста обласного значення в бюджетному відношенні. До неї переходять дуже всі повноваження, які стосуються освіти, охорони здоров'я, первинна ланка і соціального захисту, культури, все те, чим командували раніше райони. Таким чином, вона стає на рівень міста обласного значення, отримує прямі міжбюджетні відносини з державою. Більше того, змінюється оподаткування, система оподаткування, і вона дістає набагато більше коштів в дохідну частину бюджету, ніж інші громади. І ще один, так ми називаємо це пряник, відповідно, це вона отримує можливість додаткового фінансування проєктів розвитку інфраструктури. І це на малі кошти. Так, наприклад, у цьому році на це виділено 1 мільярд гривень. І тому інші області з цього мільярду гривень на проєкти розвитку інфраструктури багато що взяли. І, наприклад, Хмельницька область – близько 260 мільйонів, де 22 громади. Тернопільська область – близько 150 мільйонів, де 26 громад. Це залежить від коефіцієнту того, скільки сільського населення, які великі громади. У нас всього дві громади, і вони взяли 15 мільйонів гривень додатково до доходів бюджету на розвиток інфраструктури. Отже, ми бачимо, що який величезний ресурс, плюс це можливість розпорядження землями поза межами населеного пункту. Це дуже важливі такі атрибути, які супроводжують реформу. Це нові повноваження, і це ці нові повноваження, відповідальність і ресурси, це і є те, ради чого, власне, варто об'єднуватися. А можете, будь ласка, розказати про те, як проходив процес децентралізації, зокрема, формування об'єднаних громад в інших країнах, зокрема, говоримо про Євросоюз?
Ну, і, зокрема, я можу сказати про те, що перебуваючи в робочій групі Мінрегіону в період 2006-2010 років, а я був саме від громадськості, коли розроблявся цей пакет законопроєктів, то ми з урядовими делегаціями були в Польщі, вивчали цей досвід, у Словаччині вивчали цей досвід, а вже тепер багато делегацій їздило і в інші країни. Наприклад, чи не найбільш успішно, напевно, у Польщі впровадили цей процес, так? Звичайно. Польща – це приклад того подібності. Трирівнева система місцевого самоврядування, гміни, повіти, воєводства. Це так, як відповідно наші громади, райони і регіони або області. І це та сама система стимулювання на рівні гмін, та сама процедура об'єднання в одну гміну багатьох населених пунктів. І це десь подібне, достатньо подібне, але не зовсім так, тому що і там і поселенська структура інша, і відповідні території інші, і населення, кількість населення різна, і різні повноваження. А коли ви вирішили сформувати об'єднані громади? Коли вирішили розпочати цю роботу? Цей процес розпочався в 2006 році, але весь пакет документів був готовий на 2010 рік, але розпочався цей процес власне, у 1 квітня 2014 року прийняття концепції, відповідної урядової концепції, де були два етапи. Перший етап – це об'єднані територіальні громади, і другий етап пов'язаний з конституційними змінами, де на цьому другому етапі вже мало відбутися повноцінне місцеве самоврядування і на районному рівні, і на обласному рівні, і введення власне інституту префектів на місці місцевих державних адміністрацій. Іван Іванович, якщо можна, будь ласка, розкажіть про успіхи двох об'єднаних добровільних громад на Закарпатті. Спочатку, коли ви розпочали, що лише дві громади, то скажу вам, у нас вже дві громади, і цьому я тішуся, тішиться всі ті, хто сьогодні займається місцевим самоврядуванням, якраз реформами децентралізації. Чому вже? Адже в тому інформаційному вакуумі і тому стресі, які зараз перебувають люди, які не до кінця усвідомлюють переваги об'єднання. Навіть ті дві громади, вони взяли на себе велику сміливість і вирішили об'єднатися. На сьогодні вони є зразком. А хто їх підштовхнув до цього кроку? По-перше, і якщо говорити по правді, то підштовхувати зараз не можна. Взагалі, там йшло усвідомлене об'єднання. Тобто, більше просвітницької роботи було з цього приводу. Більше просвітницької, дуже багато залежить від лідера. Сьогодні, якщо громада має хорошого лідера, який сяде, порахує переваги, який не боїться виборів, адже ви знаєте, що якщо ми проведемо зараз децентралізаційні моменти якраз в об'єднаннях, і розпочнеться в деякій громаді процес об'єднання, то через відповідний період треба провести вибори. І це означає, що міський голова, сільський голова, пробувши на цій посаді з осені місяці, напевне, дехто і втратити однозначно. Але якщо люди відкидують власні свої амбіції і кажуть, нам треба, щоб громада жила краще, а не то, що я буду мати своє місто, не то, що... А громада, до речі, і оцінила то, і відповідно і вибрала тих голів. Що мали Тячівська і Вільховецька громади і що вони зараз здобули? Ну, Олег Васильович має цифри. Якщо можна, будь ласка. Ну, по-перше, і Тячівська, і Вільховецька об'єднані територіальні громади, вони отримали всі ті гроші на делеговані державою повноваження в сфері освіти і первинної медицини, і соціального захисту. Тобто те, що раніше припадало на районну владу, перейшло до них разом з бюджетною інфраструктурою. Тобто, власне кажучи, це школи середні, загальноосвітні, це дитячі садочки, це амбулаторії, це фельдшерсько-акушерські пункти, це будинки культури з їхнім фінансуванням і коштами. І крім цього, вони отримали ще можливість розвивати свої території за рахунок цих проєктів так званих інфраструктурних. Якщо щось треба відремонтувати капітально, чи поточний ремонт, чи якісь нові проєкти, наприклад, новий проєкт вуличного освітлення і замінити там, або зробити взагалі новий, то вони отримали можливості отримувати навіть ці кошти напряму з Кабінету міністрів, з того виділеного мільярду, про який я говорив, і вони це успішно роблять.
Таким чином, або їм то потрібно, наприклад, відремонтувати дороги, садочки, школи, і чи ще якісь завершити будівництво зимового палацу спорту, який вони теж проект такий заявили. Тобто це, ну, можливо, це навіть у рамках Державного фонду регіонального розвитку, який є, і як частина якого падає на область. Це приблизно в середньому кожний рік близько 150 мільйонів гривень. Цих конкурсні проекти подаються, і вони можуть вигравати пріоритетно. Але вони мають напряму фінансування ще з цього 1 мільярда гривень. І це дуже добре, тому що якби було більше таких об'єднаних громад, область могла би десь приблизно, якщо, наприклад, 10 громад, в середньому ми б обраховували, це би було не менше 120-150 мільйонів гривень. Тому що у нас великі села і великі сільські території могли би за цими коефіцієнтами отримати немалі гроші. І це би могла бути в середньому не стільки як 7,1 і 7,9 мільйона гривень, а могло бути 12-15 мільйонів гривень на одну об'єднану територіальну громаду. А на сільські громади це, повірте, великі кошти. Якщо, наприклад, говорити, що деякі з сільських громад мають дохідну частину бюджету, яка обраховується кількома сотнями тисяч гривень. Тобто, і як в цих умовах працювати, невідомо. І те саме, наприклад, село Руське Поле, воно би мало дохідну частину бюджету не більше 200 тисяч гривень. А сьогодні на Руське Поле виділено вже в об'єднаній територіальній громаді близько 8 мільйонів гривень на розвиток інфраструктури. Тобто, і ми отримуємо, крім того всього іншого, ще й інститут влади в цьому селі, будь-якому маленькому, вже за рішенням об'єднаної територіальної громади. Цей інститут влади називається староста громади, якого обирає саме це село. І там, де раніше не було сільської ради, може з'явитися цей інститут влади за рішенням самої громади. Це обов'язково староста, який є за посадою членом виконкому цієї громади, плюс депутати, плюс сільський комітет. І далі наступає етап, коли при вже на етапі обговорення цього об'єднання і вирішення громадського обговорення, вирішується між всіма місцевими радами про те, що всі умови об'єднання ми запишемо в статут об'єднаної територіальної громади як конституцію цієї громади, і всі ці передумови, на яких буде створена об'єднана громада, вони будуть враховані і обов'язково будуть виконуватись. Наприклад, вирішення земельних питань в конкретному селі. Як буде приймати участь саме ця громада села, чи її сільський комітет, староста і депутати, щодо того, щоб вони не були обійдені уже в центральним органом цієї влади, виконкомом, чи місцевою радою, яка буде обрана наново, чи навіть головою об'єднаної територіальної громади. Вони це обговорюють, включають в статут територіальної громади, і без рішення сільського комітету, староста і депутатів не вирішується вже жодне питання цьому маленькому селі. Тому обов'язково ці інтереси села будуть враховані, вони можуть бути враховані уже на етапі обговорення. І що ще дуже важливо, що ясно, що в такій маленькому селі вже можуть з'явитися суттєві гроші на його розвиток, тоді як роками нічого там не робилося. І це дуже важливо для жителів цього села, оскільки вони бачать, що вони можуть отримати весь комплекс послуг і якісної освіти, і дороги, і освітлення, і комунальна інфраструктура. І ще й напряму можуть працювати з інвесторами. Звичайно. А дуже важливо робота напряму з інвесторами, тому що якщо зараз інколи інвестиційний проєкт, щоб він був реалізований на якійсь території сільській, то обов'язково, як правило, узгоджують з районною владою, часто ще й з обласною владою. А так, об'єднана територіальна громада, вона має повноваження і права самостійно визначати інвестиційні проекти на своїй території, оскільки вона і відповідно визначає земельні ділянки самостійно. І зараз завершується підготовка і прийняття законопроекту, де вся земля поза межами населеного пункту в об'єднаних територіальних громадах буде в розпорядженні тільки цієї громади. Тоді як сьогодні на сьогодні цим ще розпоряджається Держгеокадастр. Як ви кажете, чи не головний недолік децентралізації – це перезавантаженість роботи вже в об'єднаних територіальних громадах? Так? Однозначно, разом з тими перевагами, які отримує об'єднана громада, вона отримує величезну відповідальність.
І скажу відверто, зараз ті об'єднані громади, які працюють вже на сьогоднішній день, вони кажуть, що так, нібито кажуть, стало легше. Ні, стало важче, тому що дуже багато питань, які до цього часу вони не вирішували. Ті питання, якимось чином вирішували на верхньому рівні, там, чи в районній раді, чи десь в адміністрації, де навіть не залучали депутатів, я вже не говорю про сільських голів, до рішення питань в районних радах. Зараз вони це все вирішують, тому вони отримали величезну відповідальність. Відповідальність керування громадою, відповідальність за гроші і відповідальність перед, за майбутнє. Ну і якщо ж все так добре, і якщо переваг більше, ніж недоліків, то чому органи місцевого самоврядування на Закарпатті не поспішають об'єднуватися? Розкажіть про те, що мало просвітницької роботи проводиться. Ну і, зокрема, наголосіть увагу на недосконалі законопроекти, на тому, що потрібно тут ще попрацювати над законодавством, аби так прогресивно втілювати децентралізацію. Ну, як на мене, то на моє особисте переконання, взагалі-то така стратегія оцих стратегічних реформ, даруйте за тавтологію, але вона відбулася в Україні, тому що насправді потрібно було, щоб були спочатку конституційні зміни, а потім пакети конституційних законів, які гарантували незворотність цих реформ, а після цього вже конкретні закони і нормативні акти на їх реалізацію. У нас же поступили в Україні так навпаки. І так робили всі європейські країни. Вони приймали відповідну конституцію, відповідний адміністративно-територіальний устрій, а потім закон за законом або навіть пакетними голосуваннями вони приймали ті закони, які супроводжували ці конституційні зміни. І, ну, і, до речі, ми якраз і розглянули вчора на засіданні Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України цю регіональну платформу розвитку місцевого самоврядування в Закарпатській області і прийняли тих 10 принципів, які, як ми вважаємо, вони мають супроводжувати конституційні зміни. Тому що якщо не буде завершена із конституційними змінами ця реформа, то тоді повнота реалізації задуманої реформи буде розтягнута на роки, і це буде дуже недобре. Розкажіть більше про ці конституційні принципи. Конституційні принципи, вони передбачають насправді дуже важливі речі. Це є безумовне посилення правової і ресурсної основи місцевого самоврядування, тобто посилення, будь-яка реформа має покращувати життя людей, а значить посилення має. Це має бути через розробку і прийняття саме цього гарантійного пакету конституційних законів. Далі, безумовне закріплення таких принципів місцевого самоврядування, які є в інших країнах, це повсюдність, спроможність, субсидіарність. Субсидіарність як термін означає передачу на верхній рівень влади тільки тих повноважень, які цей рівень влади не може виконати і робить це добровільно. Ну і нарешті відповідальність, якої ніколи не було. Тобто це не тільки принцип відповідальності, він має бути, наприклад, закріплений законами відкликання тих депутатів чи посадових осіб місцевого самоврядування, має бути чіткий механізм, які не справляються з своїми завданнями або, наприклад, мають корупційну складову у своїй роботі. Нарешті досягнення повної відповідності Європейській хартії місцевого самоврядування, коли на районному обласному рівні мають з'явитися виконкоми рад замість місцевих державних адміністрацій. І це введення інституту префектів, як, тобто тих, хто замінить власне голів місцевих державних адміністрацій в якості контролюючих уже функцій, а не органів виконавчої влади. Це обов'язкове розділення повноважень голів районних і обласних рад і голів виконкомів, голів і посад. Тобто мають бути двоє людей на посаді, і один голова ради, інший голова виконкому цієї ради, районної чи обласної. Ну і ясно, що мають бути закріплення гарантій щодо матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування. Це не так, що рок від року ми виділимо вам якусь частину коштів загального бюджету країни. А, наприклад, має бути так, 40% відсотків від загального бюджету країни гарантовано належить місцевому самоврядуванню. Це має бути конституційно закріплено. Повна юрисдикція, ми говорили про це, над володінням, розпорядженням, земельними ресурсами на всій території громади, включаючи поза межами населеного пункту.
І, ну, виключаючи, ясно, землі державної власності, де це потрібно. А землі державної власності – це чітко відомо, що це є. Це є водойми, це є природні, ті території, де є природні ресурси такого стратегічного значення, це є дороги загального значення, полігони і так далі. Це, нарешті, ми так в Закарпатті вирішили і вчора, що це має бути забезпечення тих врахування історичних, етнокультурних, природно-географічних, демографічних, екологічних, економічних і інших особливостей громад, які притаманні саме цій території і закріплення тих повноважень, максимуму тих повноважень, де реалізацію цих особливостей мають вирішувати самі місцеві громади, а не в Києві, зокрема. Ну і закріплення змін адміністративно-територіального устрою України за такою схемою, яка зараз починає впроваджуватися, це основна базова адміністративно-територіальна одиниця, це громада. Поки що це спільнота людей, громада, а так має бути громада, причому потрійний поділ цієї громади – міська громада, сільська громада, селищна громада, далі район, або зараз дискутується повіт, а самий високий адміністративно-територіальний рівень – це область або регіон. Причому ми в Закарпатті хотіли би, щоб було конституційно закріплене така норма, що межі адміністративно-територіальні межі області є гарантованими і незмінними, тобто ніяких об'єднань областей. Ну і звісно, що це є унеможливлення, конституційне унеможливлення федералізації і виникнення цих загроз, відповідно, втрати незалежності країни. І ми за те, щоб видалити з проєкту змін до Конституції ті частини, які стосуються особливого статусу справляння місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, оскільки цей пункт є одним із таких дуже дискусійних і контроверсійних, коли ми не можемо говорити, чи будуть взагалі прийняті зміни до Конституції через те, що немає політичної узгодженості стосовно цього дуже дискусійного пункту, який якраз і, можливо, і спрямований на федералізацію країни. Приховано чи не приховано? Ну і ми хотіли би, щоб ми так вчора вирішили на цьому, щоб і в Конституції було закріплено і гарантоване повернення України на європейський цивілізаційний шлях розвитку. А це гарантії цього повернення, це є і безпекові питання, це значить і рано чи пізно вступ у НАТО, це і гарантії прав і свобод людини, це і розвиток інформаційної, культурно-духовної сфери і так далі. Все, що пов'язано з нашим вибором українським, то європейський вибір, а власне український варіант цього європейського вибору. Тому що оце мало би бути ці 10 принципів, закріплені в Конституції, і тоді би це, якби це сталося, це би було незворотність реформ і на другому їх етапі. Ну і розкажіть, будь ласка, більше про те, якого консенсусу дійшли вчора на засіданні регіонального відділення Асоціації міст України і про те, хто, власне, був присутній на зустрічі. Сьогодні Асоціація міст України, використовуючи свої регіональні відділення в кожній області, в рамках проєкту «Пульс» створила такі консультативні центри, назвемо їх «Офіси впровадження реформ». Відповідно, у нас прийняті висококваліфіковані спеціалісти, консультанти з правових питань, консультант з бюджетних питань, консультант з комунікаційних питань. Отже, і тою задачею у нас є надання консультацій в межах області, коли нас запрошують, у нас є спеціальний календарний графік. І, відповідно, майже кожний тиждень по 2-3 рази ми їдемо в ті міста, в ті села, куди нас запрошують. Розказуємо переваги, про можливі переваги, які можуть бути. Вчора, зокрема, ви були в обласному центрі. Так, в обласному центрі. І якраз хочу сказати, що в рамках цього проєкту вирішено створити регіональну платформу. Регіональна платформа має слугувати, основна мета її має слугувати в тому, що навести контакти і мости з органами місцевого самоврядування, а відповідно в цьому випадку міськими, сільськими, селищними головами Закарпаття, обласною владою та депутатами Верховної Ради, які представляють інтереси, які є з Закарпаття, чи мажоритарники, чи
по спискам, які пройшли. Тому нам вдалося завтра, вчора створити таку, таку зустріч. На тій зустрічі були майже всі міські голови Закарпаття, селищні голови районних центрів, а також активні сільські голови. Була запрошена обласна влада, обласна рада і депутати. Ну, хто зміг прийти, от я дуже радий тому і тішуся, що були два депутати, народні депутати України, це Петьоков Василь Васильович та пан Горват Роберт Іванович, які своєю присутністю, в принципі, доказали, що вони відповідно дбають про стан справ в Закарпатті, пробують і держуть руку на пульсі злободенних проблем, які сьогодні є в місцевому самоврядуванні. Відповідно до цього ми прийняли рішення про звернення до обласної адміністрації, до обласної ради, окремо до кожного депутата, з тим, щоб на найближчій сесії був прийнятий план, перспективний план об'єднання громад у Закарпатській області. До речі, єдина область в Україні, яка не прийняла. А чому, до речі, вона не прийняла? Хотіла поставити це запитання. Ну, це запитання, напевно, до депутатів обласної ради. Я, наскільки знаю, і приймав тому участь, в всіх комісіях ті питання були розглянуті. На комісіях профільних було вже фактично узгоджене. Ну, по якимось причинам, які я не знаю, як їх описувати, вони не були прийняті. Можливо, тим самим і є якась перепона. Загальмувало весь процес, так? Загальмувало. Однозначно говорити про гальмування не можна, тому що ми використовуємо закон про вільне об'єднання громадян, яка не перетинається і не пересікається з таким поняттям, як перспективний план. Тому будемо чекати результата. Уже він розроблений перспективно. Його треба затвердити і рухатися вперед. Може, Олег Васильович ще додавить. Я би доповнив до того, що не можна і перебільшувати роль перспективного плану, але взагалі, і не можна. Його роль дуже проста, і вона унормована. Якщо просто треба почитати добре закони, нормативні акти, вони відображені в відповідній урядовій методиці і в законі. Перспективний план – це є бачення обласної влади того, яким має бути уже новий адміністративно-територіальний поділ Закарпаття в розумінні, що базовими є громади. Тобто це карта, де є певна кількість громад, але з точки зору бачення влади, і цей план має відповідати урядовій методиці. Тобто його можна спрогнозувати наперед, включивши в ті чи інші громади певну кількість теперішніх місцевих рад, їхні території. На сьогоднішній день ми вважаємо, як експерти, які, власне, працювали над цим питанням не один місяць, а майже вже рік, то найбільш оптимальним є перспективний план, який складається з 53 об'єднаних територіальних громад. А цей план складається дуже просто, тобто розраховується, якщо говорити про взагалі принципи. Тобто центрами громад є обов'язково обласні центри, це ми знаємо таких, міста обласного значення, і в першу чергу Ужгород, Мукачево, Берегово, Хуст, Чоп. Вони далі наступними є районні центри, тобто центри районів, а далі вже великі селища, можливо, міста, які вже історично чи по іншим причинам завжди були центрами і економічного, і адміністративного розвитку, чи з якихось інших міркувань вони тяжіють до того, щоб саме в цьому районі розвивалася економіка, чи, наприклад, у нас були 5 королівських міст. Так? Ясно, що тепер частина з них навіть стали селами або селищами, але тим не менше от ці фактори могли би враховуватися. Єдине, що наша от методика то загальноукраїнська, а специфіка закарпатська дещо вирізняється від поселенської структури України, до того, що у нас з'являються нові такі особливості нашої території, полягаючи в тому, що у нас є компактне проживання національних меншин, чого мало де є в Україні взагалі. У нас є прикордонні території, у нас більша частина області зайнята гірськими територіями, гірський статус. У нас багато природних таких обмежень і факторів, як річки, близько 10 тисяч малих річків і потічків, і взагалі ріки однієї річки
і водозбір однієї великої річки Тиси. І всі ці особливості природно-географічні, історико-культурні, етнічні, вони мали би врахуватися при складанні такого проєкту перспективного плану. Якщо це все враховано і оптимізовано, плюс зона доступу до центрів громад. Бо центр громади, він визначається за тими принципами, про які я говорив, плюс зона доступу до центру. Вона має бути не перевищувати 20 кілометрів. Ну і от така поселенська структура, яка є в Закарпатті, говорить про те, що дуже багато конкурентних селищ і сіл за те, щоб бути центрами громад. І це в якійсь мірі теж є стримуючим фактором, оскільки ця конкурентність проявляється в пропозиціях бути центром громади. Особливо це помітно в Тячівському, Хуцькому районі, навіть Рахівському районі, і в Мукачівському районі, де в Ужгородському районі, де у нас, на відміну від інших частин території України, дуже багато великих сіл і навпаки малі міста. І оця поселенська структура говорить про високий рівень конкурентності за центри майбутніх об'єднаних територіальних громад. Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, більше про процедуру ухвалення децентралізації і що робити тим органам місцевого самоврядування, які вирішили об'єднатися в одну спроможну територіальну громаду. По-перше, відповідь на це дає закон про добровільне об'єднання. По-друге, є дуже багато методичних матеріалів, а найголовне – це те, що я перше вже говорив, це консультації наших спеціалістів, які ми можемо надати на місці, можемо надати у себе в офісі в Ужгороді. Тому обов'язково звертайтеся до нас, ми це все пояснимо. Єдине, що як рекомендація, однозначно це має бути активність у цьому. Якщо сільський голова або якісь активісти, до речі, не тільки від ініціативи сільського голови може залежати початок об'єднання, може бути ініціативна група, органи самоорганізації, населення, одна третя депутатів, можуть звернутися до міського, селищного, сільського голови і казати, ми хочемо запустити процес ініціювання. І сільський голова має погодити? Зобов'язаний видати розпорядження про створення ініціативної групи. І так після того, як він видає таке розпорядження, приймається сесія, на сесії приймається сам порядок обговорення, яким чином буде обговорюватися, чи громадськими обговореннями, чи там в інтернеті, чи там якимось іншим опитуванням. В подальшому на сесії міської ради, після того, як проходить обговорення, надається згода на об'єднання. Відтак, міський, сільський голова подає пропозиції сусідній, суміжній громаді, яка теж саме розпочинає такий процес. Такий процес розпочинає з обговорення, і вже коли ті обговорення пройшли, приймається третє рішення сесії, на якій вони погоджуються створити об'єднану громаду. З тими документами йдуть за висновком в обласну державну адміністрацію. І так після того, як вже це є позитивний висновок, проводиться сесія і оголошується ЦВК вибори у даній громаді по новим правилам. Єдине, що ще хочу казати, що сьогодні ті громади або ті потенційні громади, які хочуть об'єднатися і хочуть у 2017 році користуватися всіми вигодами, які надає об'єднання, то треба поспішити. Адже якщо в цьому році не провести це об'єднання, не зробити ті вибори, у 2017 році далі будуть працювати громади, як на сьогодні, тобто впроголодь. Ну і наостанок, що можете побажати пересічним закарпатцям? Напевно, не боятися якихось нових реформ? Я особисто побажав би те, що усвідомити те, що добровільність – це в першу чергу усвідомлене рішення того, що це добре для громади. І далі, відповідно до цього усвідомлення, робити всі процедури вже з усвідомленим таким розумінням того, що вони добре роблять хорошу справу, в першу чергу для покращення якості і рівня життя людей. А ви що побажаєте? Я, по-перше, хочу побажати всім міцного здоров'я. Дійсно, не боятися, адже реформа – це якраз та стадія, коли сьогодні запитаєш людину, чи добре ми зараз живемо. Всі кажуть, ні. Що треба робити? Давайте щось робіть. Ось і пробується робити невеликими кроками, потроху, але пробуйте звертатися до активістів, ставайте самими активістами,
ініціюйте об'єднання. І повірте, через рік, якщо, дасть Бог, зустрінемося, ми будемо ще й веселіти і радіти, що все-таки ми зробили добру справу і розпочали об'єднання, і об'єдналися. І таким самим чином, хочу ще додати, при створенні спроможних громад в Україні, Україна наша стане спроможною, і я цьому вірю. Дякую за те, що завітали до нас, провели таку цікаву розмову і просвітницьку роботу. Я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Іван Іванович Ревтій та Олег Васильович Лукша. Це виконавчий директор та регіональний консультант із правових питань Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. І сьогодні ми говорили про процес децентралізації і про те, як формуються об'єднані територіальні громади на Закарпатті. Це була програма «Громадський контроль». На цьому з вами прощаємося. Зустрінемось незабаром на цьому ж каналі.